9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. До 12 осіб зросла кількість загиблих у пожежі в Одеському коледжі. Тіла ще двох людей знайшли сьогодні вночі та вранці, повідомили у ДСНС. Їх ще не ідентифікували. У лікарні залишаються 9 постраждалих. Раніше прем'єр-міністр Олексій Гончарук доручив звільнити з посад начальника управління служби надзвичайних ситуацій в Одеській області та керівника обласного департаменту освіти. А ще за дорученням президента уряд до 10 січня проведе перевірку систем протипожежної безпеки усіх українських навчальних закладів, лікарень та торгових центрів. 7 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Російські найманці вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Обстрілювали позиції військових у районі Кримського, Мар'їнки, Широкиного і Павлополя. Сьогодні вогневої активності ворог не проявляв, повідомили у штабі. Сьогодні у Парижі відбудеться саміт нормандської четвірки. У ньому візьмуть участь лідери України, Німеччини, Франції та Росії. 4 складові української позиції назвав міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. За його словами, йдеться про повне і постійне припинення вогню, наш контроль над кордоном єдиної неподільної держави, роззброєння і виведення незаконних збройних формувань та місцеві вибори за українським законодавством. Пристайко додав, це позиція офіційного Києва і не має значення за спільним столом переговорів чи тет-а-тет. Саміт четвірки лідерів у Парижі має розпочатися о 17:00 за Києвом. До того заплановані ще двосторонні зустрічі. Олена Абрамович розповість докладніше. Париж перед нормандським самітом паралізований протестами. Страйкують працівники громадського транспорту. Затори на сотні кілометрів. Володимира Зеленського в Єлисейському палаці очікують за годину до початку засідання четвірки. На 15-ту. Він має спершу поговорити віч-навіч із французьким президентом. І, як пишуть у західних ЗМІ, спробувати заручитися підтримкою. Останні події на Заході показують, що Україна майже не має справжніх друзів. Макрон назвав НАТО мертвими мізками і воліє нормалізувати відносини з Росією. Канцлерка твердо дотримується плану будівництва газогону «Північний потік-2», який залишить Україну без прибутків за транзит російського газу. Ні Меркель, ні Макрон до початку саміту нічого не коментують, щоб не нашкодити зустрічі, про яку так довго не могли домовитися. Востаннє саміт четвірки був 3 роки тому. Тоді Францію представляв Франсуа Оланд, а Україну – Петро Порошенко. Еммануель Макрон рішуче налаштований припинити війну на Донбасі, як пишуть французькі оглядачі. А євродепутати тим часом закликали його та Ангелу Меркель не забувати про полонених. Хочемо наголосити на важливості розвинути успіх у питанні обміну бранцями. Зважаючи на вашу роль у мирних перемовах, закликаємо вас вимагати якомога швидшого, безумовного і повного обміну полоненими. Обмін полоненими – першочергове питання і для Володимира Зеленського. Він і його помічники незадовго до саміту виклали західним медіа позицію української сторони. Другим пріоритетом є припинення вогню. Що ж до виборів на непідконтрольних Україні територіях, то на них президент погодиться тільки за певних умов. Перед виборами необхідне повне розведення, цілковите роззброєння незаконних формувань. Немає значення, якого виду, з якої групи, в якому однострою і з якою зброєю. Виконання цих 3 пунктів дасть розуміння, що ми хочемо закінчити війну. Водночас Володимир Зеленський визнав, ілюзії, що ця зустріч дозволить швидко завершити війну, немає. Тим часом Папа Римський закликав у неділю всіх вірян помолитися разом за те, щоб нормандська четвірка досягла очікуваного результату. Я супроводжуватиму цю зустріч палкою молитвою, бо там потрібен мир. І я запрошую вас зробити те саме, щоб ця ініціатива політичного діалогу вінчалася плодами миру, які будуть справедливими для цієї території та її населення. На переговори Єлисейський палац відвів 3 години. Якщо зустріч не затягнеться надовше, як це було раніше, то вже о 20:00 за Києвом у понеділок Володимир Зеленський дасть у Парижі прес-конференцію за її результатами. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Прикордонники України та Словаччини вчилися спільно затримувати злочинців. Тренувалися на пункті пропуску на Закарпатті. Усе бачила Мар'яна Мартин.
Українські та словацькі прикордонники патрулюють рубежі протяжністю 97 кілометрів. Виявляти порушників часто виходять разом. Щоб діяти злагоджено, систематично відпрацьовують навички на Ужгород-Вишні, німецькому пункті пропуску. Приходимо к авто. Підходимо до автомобіля. Я приходжу, дам все на задню час. Я, значить, сажаю його в задню підтину. Зафіксую все. Зафіксую. А мій колега мені отвара двері. А мій колега відчиняє двері. Я особу заберем. Я особу. І повім, нехай сядне. Попрошу сісти в автомобіль. Сідай. Ми виходимо з того, що ми говорили, з того закладного постоя. Що слабу ногу сам там дав. Ми виходимо з тої точки, що ліва рука, ліва нога у мене має. І моя зброя від нього є цю надалі. А моя зброя знаходиться на великій відстані. Офіцер прикордонної поліції Словаччини ділиться досвідом із закарпатськими колегами. Тим часом тренери з прикордонної служби України навчають словацьких. Пасок. Пас. На коліно його. На коліно. І розкладаю так, як мені зараз треба. Тактики відпрацювань схожі, розповідають тренери. Головне завдання спільного навчання – налагодити чіткий механізм роботи на сторожі кордону. У нас є така спільна форма співпраці, як спільний патруль. Розглядаємо і зі словацькою стороною особливості, в яких випадках прикордонник має право зупинити транспортний засіб, в яких випадках має право оглянути цей транспортний засіб, як відбувається затримання, як відбувається перевірка документів. Відпрацювали прикордонники затримання нелегальних мігрантів і перевірку автомобілів потенційних злочинців. Почали тренування на словацькій стороні, згодом на кордоні з Ужгородом. Практично ми мали можливість самі відчути це руками, потрогати, змогти діяти, потренуватися, побачити цей досвід, перейняти собі, і це було дуже цікаво. Прикордонники сподіваються, відпрацьовані техніки допоможуть у повсякденній роботі. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Вечір професійного боксу в столиці. Напередодні на ринг вийшли молоді боксери, щоб випробувати свої сили та вдосконалити професійні навички. Для багатьох боксерів рейтинговий бій – один із важливих кроків до омріяного титулу чемпіона світу. Катерина Сривкова бачила звитяжців. Йому 22, він сильний, упевнений і цілеспрямований. Олександр Шитий у боксі вже понад 10 років і близько року тому вирішив перейти з любительського на професійний рівень. Хлопець ділиться, тренуватися заради цього потрібно щодня. 7 разів на тиждень, мінімум. Перше своє тренування я запам'ятав раз назавжди. Дуже сильно получив по голові, можна сказати. Так, але я зрозумів, що треба тренувати, щоб не пропускати удари. Воно заговарте, це важко. Але я думаю, якщо в тебе є ціль, мета, то ти до неї прийдеш будь-яким способом. Майстер спорту з боксу в 21 рік. Це про Олександра Пилипчука. Він теж у спорті з ранніх років і теж нещодавно вирішив будувати професійну кар'єру боксера. Секрет Олександра – це сильний характер та врівноважений розум. Думаю, обоє. Де яка ошибка суперника, як правильно підібратися супернику, як ударити, щоб бой швидше закінчився. Треба побачити цей момент, коли у суперника відкривається, і попасть в цю щель. Я як агресивний, я люблю йти вперед, тільки вперед і дратися. Обидва хлопці мріють про титул абсолютного чемпіона світу. І в них є непогані шанси. Так вважає головний тренер клубу М-13 Україна Володимир Шевченко. За свої майже 36 років тренерського досвіду він виховав 12 чемпіонів світу. Наголошує, такі звичайні рейтингові бої дозволяють бійцям здобути безцінний досвід. Саме головне професіонал – це характер, неуступчивість, агресія, ну і огромне желання. Тільки желання внутрі добиватися своєї цілі. А де боксер росте? Боксер росте тільки в боях. З кожним боєм становиться умніше, хитріше, злее, або наоборот, некоторих треба тормозити. І тільки в боях він може чогось добитися. Під час бою тренери роблять усе можливе, щоб привести своїх вихованців до перемоги. Правильно робити виводи з цього і правильно підказувати. Це дуже важливо. Боксер все слышить во время боя, він слышить, що говорить опонент і слышить, що говорить тренер. Нужно верити в нього. Взаємна робота однозначно в рингі і вне рингу повинна бути. Напередодні обидва герої нашого сюжету здобули перемогу і стали на крок ближче до омріяної мети. Победу одержав Олександр Шитий.
пан Олександр Мінчук. Катерина Сривкова, Василь Мановчуков. Новини телеканал Інтер. До 4 зросла кількість загиблих внаслідок стрілянини у Мексиці. Нагадаю, інцидент стався напередодні у столиці поблизу одного із житлових будинків неподалік президентської резиденції. Чоловікові, який намагався справити нужду на подвір'ї, зробили зауваження мешканці будинку. Той у відповідь відкрив вогонь. Поліція, що прибула на місце, ліквідувала стрільця. Уряд Фінляндії може очолити наймолодший у світі прем'єр-міністр 34-річна Санна Марін. Такі результати внутрішньопартійного голосування. Соціал-демократична партія, яка очолює парламентську коаліцію. Марін працювала на посаді міністра транспорту і зв'язку. Голосування щодо нової кандидатури відбудеться у парламенті завтра. Після цього президент Фінляндії призначить новий кабінет. Попередній очільник уряду Антті Рінне пішов у відставку через критику у зв'язку зі страйком поштової служби. Науковці Борге Усланд із Норвегії та Майк Горн із Південно-Африканської Республіки успішно завершили екстремальний похід Північним полюсом. За 2,5 місяці вони пішки здолали майже 1800 кілометрів. Чоловіки тижнями йшли у цілковитій темряві в умовах полярної ночі. Крім того, їм доводилося терпіти різкі коливання температури від 40 морозу до 2 тепла. Мета експедиції – зібрати дані щодо танення льоду в Арктиці. Це не єдине досягнення науковців. 13 років тому вони стали першими, хто дістався Північного полюсу взимку без механічного транспорту та собак. Сотні волонтерів різних національностей очистили від сміття русло річки Римак. Вона протікає на заході Перу та постачає воду понад 9 мільйонам людей, переважно мешканцям столиці. Загалом волонтери зібрали понад тонну сміття, левову частку якого виловили з русла. У відомстві кажуть, у такий спосіб хочуть об'єднати людей різних національностей для боротьби з екологічними проблемами. А більшість німців цьогоріч збираються відмовитися від святкової ілюмінації під час різдвяних та новорічних свят заради клімату. Це результати недавнього опитування. Мовляв, у такий спосіб хочуть заощадити на електроенергії та використанні матеріалу з пластику. А от щодо святкової ілюмінації на ярмарках та вулицях німецьких міст, то кількість прихильників і противників однакова. 44% жителів за і стільки ж проти. У Франції напівзруйнований замок Мот-Шанделіє прикрасили до різдвяних свят. Споруда належить тисячам співвласників з усього світу. Їх і запросили на різдвяну вечірку. Скільки інтернет-інвесторів приїздили святкувати та як надалі планують реставрувати споруду – дивимося далі. Занедбаний замок Мот-Шанделіє вбрали до різдвяних свят. Споруда побудована ще в 13-му в південно-західній Франції. Її власники запалили вогні різдвяної ялинки, оздобили все святковими стрічками і запустили в нічне небо феєрверки. Далі запланована святкова трапеза. Під час вечері обговорять, як зберегти історичну пам'ятку від подальшого руйнування. Власників замку аж 7 тисяч із понад 40 країн світу. У 2017 році колишній господар споруди виставив її на аукціон за 500 тисяч євро. Через жахливий стан будівлі покупця не знайшов, тоді вирішив перевести її в колективну власність. Щоб отримати частину замку, достатньо було інвестувати 50 євро. Охочих виявилося чимало, тож необхідну суму зібрали вже за 4 дні. Мій коханий подарував мені частину цього палацу на день народження. Тоді ми розцінювали це як пригоду. Втім, побачивши замок, відразу закохалися. Але щоб довести його до ладу, потрібно ще багато часу та грошей. Відтоді інвестори приїздять до Мот-Шанделіє і власноруч латають стіни, прибирають територію. Адже зібраних коштів ледь вистачило, щоб облаштувати декілька кімнат на першому поверсі споруди. До ремонту інвестори долучаються з різних переконань. Комусь болить за історичну пам'ятку. Ця романтична руїна має досить цікаву історію. Будівля згоріла ще в 1932 року. Відтоді ніхто нею не опікувався. І той факт, що ми її реконструюємо, мене дуже тішить, адже ми робимо це для наших нащадків. А хтось хоче втілити свою дитячу мрію.
Я дуже радий бути співвласником палацу. Це моя мрія з дитинства. Мене завжди вабили замки. Аж не віриться, що можна ось так легко її придбати. За попередніми підрахунками, щоб відновити споруду до колишнього вигляду, співвласникам потрібно ще 1 мільйон євро. Тож планують залучати нових інвесторів. Тарас Пилипець, новини телеканал «Інтер». У Миколаєві напередодні Дня Святого Миколая запрацювала майстерня доброго чарівника. Студенти протягом тижня щовечора збирають містян, щоб власноруч підготувати ялинкові іграшки для школярів. Завершиться захід 19 грудня врученням подарунків. Фетр, гудзики, стрічки та бажання, щоб власноруч створити для когось свято, багато не потрібно, переконані організатори майстерні Святого Миколая. Цей захід у Миколаєві влаштовують уже 4-й рік поспіль. Святий Миколай дійсно існував, він творив хороші справи. Ми хочемо розповісти дітям про цю традицію, дати зрозуміти, що добро є реально на світі, що це не вигадка така. Тобто наша ціль – це по максимуму подарувати дітям щастя і дати повірити в те, що світ такий вже поганий. Завітати до майстерні може кожен охочий. Волонтери збираються тут щодня. Щороку виготовляють різні іграшки наразі фетрового Миколайчика. Федір на майстер-класі вперше завзято вирізає капелюх Святого Миколая. Що мені подобається тут робити, це робити ось такі шляпки. Допомагати. Усіх учасників поділили на команди. Кожна виготовляє свою деталь. У мене в руках Святий Миколай з фетру. Зробили його запчастин. Тут ми можемо дивитися, як роблять очі для нього. Тут шапочки виготовляють. І потім, коли це в результаті, це ми все скріплюємо і отримуємо такого готового Миколайчика. За тиждень волонтери спільно з учасниками майстерні планують виготовити 2000 іграшок до Дня Святого Миколая разом із солодкими подарунками. Їх вручать першачкам та дітям з інвалідністю. Анастасія Старовойт, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини. Телеканал «Інтер». В американському штаті Мен Санта-Клауси на лижах та сноубордах традиційно проїхали місцевим гірськолижним курортом. Масовий благодійний спуск з гори на честь Різдва там влаштовують 20 років поспіль. Цьогоріч охочих повеселитися та зібрати кошти для нужденних зібралися майже 2,5 сотні. Виручені кошти спрямують на потреби місцевої громади. Ось таким був ранок понеділка. Наступний випуск новин буде о 12:00. Я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і успішного робочого тижня.